Вітаю усіх. У мене на зв'язку сьогодні знову Марія Воробець і Анатолій Кондратів. І ми не продовжуємо, а проведемо таку організаційну програму. Давно вже не були в ефірі. Накопичилося у нас дуже багато інформації, яку хотілося б вам донести. Ну, перша така подія, ми всі недавно її спостерігали, як славетний такий, не знаю, бізнесмен, який взявся з нівізвідки, Ілон Маск, запустив у космос якийсь корабель космічний. І тепер всі святкували, починаючи від, як то кажуть, Рунета, там, Укрнета і всіх інших нетів, спостерігали в прямому ефірі, як цей корабель стартував, як потім перша ступень сіла на платформу. І настільки велика радість була у народу, начебто кожен з нас сам запустив такий корабель і отримав від цього 50 мільйонів за кожен там якийсь супутник, чи що він там доставляв на ту орбіту, за кожного космонавта доларів. От я, чесно кажучи, за цим подивився. Ну і перша думка, яка в мене виникла, що космічний корабель – це вам не ВАЗ-2108 чи не Запорожець, це дуже складна техніка, і якась хмарка, чи там навіть дощ, чи гроза не може зашкодити йому стартувати. Єдина мета, навіщо Ілон Маск переніс цей запуск, чи ті, хто за ним стоять, перенесли цей запуск, для того, що коли цей корабель стартував, його було дуже довго видно, там ще 30 чи 40 хвилин трансляція, як він довго летить. Тобто шоу зробить для того, щоб побільше людей це шоу побачило. Без шоу, якби не було, про що вам розказувати. І тому багато людей на це шоу повелося. Як говорить народна мудрість, що коли зірки запаляться, то це комусь потрібно. І тим, що ви подивилися, поки ви те шоу дивилися, ви почули кучу меседжів, які стосуються безпосереднього вашого майбутнього, яке може наступити, якщо ви не будете уважно спостерігати за тим, що вам намагається скормити. І таким чином, я думаю, давайте ми якраз це обговоримо спочатку. Даємо слово Марії. Дякую. Жінці в першу чергу. Дякую за вашу доброту, Анатолій. Я рада вас бачити, ми вже заскучили один за одним. От, дійсно, тема дуже хороша сьогодні нашої передачі, тому що ну, що вам сказати? Зараз на нашу планету поступає така енергетична хвиля добра, що кожна людина, якщо вона тільки усвідомить, що це відбувається, отримуватиме цю енергію і наповнюватиметься духовною, вищою, ну, тобто вібрація планети піднімається постійно, і вона і підіймається не тільки Землі, сонячної системи. І ця промінь енергії йде з центру галактики не тільки на нашу сонячну систему, але вона охоплює саме нашу сонячну систему і дуже і ще досить велику територію. Але ж у нас на Землі живуть люди, котрі слухають радіо, телевізор дивляться, розумієте? І не тільки люди живуть, І не тільки люди живуть, так. І ось ці люди слухають те, що запускають космічні кораблі Ілона Маска для того, щоб людство отримало хороший інтернет. А ви не задумуєтесь над тим, що там в цьому інтернеті може відбуватись, особливо з цим 5G. Тобто будь-який кадр, в інтернеті, в телевізорі можна оформити так, що в людини підсвідомість зайде інформація, після якої, коли вона людина побачить це звичайно очима, в неї думки можуть крутитись зовсім в іншу сторону. Тобто її кодуватимуть там, робити з нею, управляти нею як, тобто в неї вже думки будуть направлені на якийсь негатив, на боротьбу, на війну і так далі. Для цього оцей Ілон Маск і сидить. Він тут народився, от в нього, от сказати чесно, раніше думала, що це тому, що людина помирала вже на якійсь війні. І в Марії було переконання, що в нього поселили ту сутність під час смерті. От коли він, значить, це. Але коли я побачила його маму, стало зрозуміло, для чого ці люди живуть на Землі. Тобто там дуже великий негатив. Там програма на руйнацію нашої системи, духовної системи мислення і на перехід повністю на технології для того, щоб управляти цими вівцями, які я нещодавно фотографію прислала Анатолію.
не було би так смішно, як це, хочеться плакати від цього. І коли читаєш інформацію про те, як хвалять цього Ілона Маска, як його люблять всі і так далі. Але людина, котра не бачить цього, а наша голова не тільки є просто для того, щоб бути на шиї, а в нас є такий канал у кожної людини. І коли людина вже дихає чітко, тобто вдихає не тільки повітря і кисень, а ще й енергію, то вона розуміє, що чим кращі думки частіші, або краще їх, коли менше, а якщо вони є, то вони повинні бути з єдністю з Всесвітом, з простором, тоді людина дихає вільно. Тоді в неї працюють всі канали, вона спокійно вдихає. От про це ми будемо говорити в школі, яку відкриватимемо. А коли людина не розділена з Всесвітом, в це відро, яке називається каналом з голови, можна покласти будь-що. От у Ілона Маска в цьому відрі такий жах, ну, як у багатьох церків нашої, на нашій території землі, але там здається, що просто, ну, не описати словами. І краще не описувати. Тобто це попередження. А для того, щоб це бачити, що знаходиться в голові кожного такого царька, ми хочемо відкрити в школу, щоб людина могла налаштуватися на своє вище я, перш за все. Своє вище я і свій дух. І щоб вона не помилялася, і щоб на неї не впливали хвилі 5G, Ілони Маски, Володимири Путіни і так далі. Інші Володимири. Інші Володимири, хай як їх там хочете ви називаєте, тому що, ну, питання дуже серйозне. І дуже зараз оцей домоклів меч навис над людьми, над кожною головою жителя не тільки України, а цілого світу. Тому будьте уважні. Дякую. Я так думаю, що оці супутники, котрі він запускає, і говорить, що це для того, щоб створити глобальний інтернет, воно так і буде, але не забуваймо, що що ним керує. Знаєте, я завжди довіряю такому прислів'ю, простому народному прислів'ю, якщо в цьому світі щось робиться, то це комусь вигідно. Для чого це йому? Якщо це інтернет, яку він проголошує, буде безкоштовний і глобальний, то в чому зміст, в чому зиск? І я прийшов до думки такої, що це не просто глобальний інтернет, це парасольки. Парасольки над нашою планетою, які мають ізолювати нас від потоків космічної енергії, позитивних потоків космічної енергії, які почали сюди йти. Тому що людям, котрі планують керувати світом, таємному уряді в тому числі, їм не потрібні мислячі люди, їм треба висококваліфіковані виконавці. Причому цілу націю банкірів вони вже створили, а тепер залишилось ті, хто буде працювати, розумієте? І сьогодні навіть у нас в школі там STEM-програма йде з першого класу саме для того, щоб працювати, навчились люди працювати. З одного боку, це дуже добре, а з другого боку, а на кого працювати? Розумієте? І якщо ставляться такі парасольки, а вони такі вже ставляться, причому це не рекламується, що от запустив і все, а от космічний корабель на МКС, ми такі були щасливі, нарешті надрали дупу москалям. Та хрен з ними, надрали й добре, але питання ж не в тому. Питання в тому, щоб відвернути нашу увагу саме від основних тих речей, котрі запускає він ці парасольки по 60, скільки там супутників, які накривають як такою системою типу стільників. Тільки типу стільників, він робить міні-завісу, тому що
нас завіса дійсно була енергетична над планетою, але вона зараз відкривається. Треба закрити знову, закрити, запломбувати і створити такий кокон. І оцей кокон і твориться. І ми технічно нічого не можемо зробити. Технічно ми нічого не можемо зробити, але ми можемо перемогти це тільки, якщо ми піднімемося над цим коконом духовно. От для цього і Марія сказала, що ми хочемо проводити вже цілеспрямовані такі заняття, але заняття будуть, скажімо так, по секціям, і було би непогано, щоб написали ви нам, що би ви хотіли, перше, і друге, ви будете виходити до нас на Zoom-і, ми будемо бачити ваше обличчя, тому що я, наприклад, не хочу працювати з чиїмсь контуром, чи з чиїмсь там картинкою красивої дівчини і більше нічого. Хай буде красива, але жива, я тільки за. Ми будемо з вами спілкуватись уже конкретно, що ви хочете почути, що ви хочете узнати. І ми, в міру тих знань, якими ми володіємо, будемо вас навчати. Дякую. Ну, тут хотілося б ще трошки закінчувати тему цю стосовно цього Ілона Маска. Ну, ви всі, мабуть, знаєте, хто вже тут трохи досліджував ці ситуації, що є так звані протоколи сіонських мудреців, така книжка. То там кажуть, що і написали вже 150 років тому, що то для того, щоб молодого царя Миколу злякати, коли він там на престол сідав. Ну, ви можете і самі прочитати, колись Генрі Форд, той самий, що от в Америці автомобілебудуванням займався, він сказав, мені не важливо, чи то вигадка, чи то фейк, чи хто його написав. Важливо те, що вони невідворотно втілюються в життя. І от ви можете перечитати ті протоколи, там є кінець, як воно закінчиться на думку тих авторів. На думку авторів воно має закінчитися тим, що створиться такий шалений хаос, будуть багато вбивств, ну і все взагалі. І народ захоче порядку дуже. Він захоче порядку, скаже, що давайте, хай мені вже поставлять той чіп на руку чи на лоба, куди там його поставити. Але щоб мене ніхто не вбивав, щоб я міг спокійно, без страху добратися хоча б з роботи додому там, чи ще куди я там захочу. Там не буде йтися вже про якісь там багатства, скажімо, особливі. Дайте хоча б спокійно пожити мені. І от зараз все до того йде. Оцей автомобіль Ілона Маска, який він там сказав, Cybertruck, він там пуленепробивний, і його випробувач, що там їздить на цьому автомобілі, сказав, да, ми будемо першими на ринку постапокаліптичних технологій, розумієте? Тобто вони готуються до постапокаліпсиса, да? Тобто, ну, зараз цей апокаліпсис іде, але вони путають його з Армагеддоном, так? Ну, мається на увазі, що Армагеддон – це повністю розвал всього, це Армагеддон. Апокаліпсис – це розкриття всього. Ну, для них це одне і те ж, розумієте, і в якому сенсі. Ну, коли ви будете знати правду, то ви будете для них недоступним товаром. А ще одне таке хочу сказати, чого так відбувається? У нас всі битви в світі йдуть за енергію, не за нефть, за газ, там, це таке, це вже послідовно. Кожна людина, це вона, кожна людина, от, жива на землі, має підключення до вічного джерела, до духа. І вона цю енергію транслює на землю. Транслює навколо себе, вона за допомогою цієї енергії творить, ну, хто свідомо, хто не свідомо, все, що твориться, тільки за допомогою цієї енергії. Ці машини, як я вже в минулій програмі казав, духовний чи який він, розумний, він не духовний, не розумний, але створити він що може? Собі подібного щось інше він створити не може. І для того, щоб, щось, щоб жити і існувати, деякі технічні цивілізації, які відірвали себе від Бога більше, ніж ми, від не Бога, а від Абсолюта, вони використовують нашу енергію, щоб жити, розумієте? І якщо ви не хочете в подальшому бути чіпованою батарейкою, який буде написаний ресурс проживання там, скільки вона дає, якого молока, от, то тоді треба розвиватись духовно, включити всі свої можливості для того, щоб як можна швидше свідомо жити на цій планеті, не піддаватись на всякі там Ілони Маски там і решту. Мені якби воно однаково, ну просто що я хочу сказати, пошадивлюся, що дуже багато людей, ну, ведуться на це все. Ну, як вони радіють там в соцмережах, що той супутник запустили, там, ну не знаю, ну запустили, ну це ж не ваш супутник. Запустіть ви, я буду за вас радіти. По крайній мірі, я розумію, що, чого це я радію. Тому що, ну, хтось із моїх там родичів, чи, не знаю, хоча б на одній національності зі мною, заробив якусь копійчину. Я от тільки забуду. А чому радіть за якогось товариша, який невідомо де щось там запустив, ну що вам з того? Це просто, мені здається, якби, ну,
трохи вже, даже, якщо вже по логіці говорити, не по духовній ніякій темі, даже логіки тут немає. Логіку треба розвивати і ставити собі на службу. Навіть логіку. Дякую. Так, і так ми бачимо, що система затягує петлю на шиї вільної людини. Так, вона, ця петля завжди була. Тому що людина повинна оплачувати там всілякі рахунки, невідомо для чого і чому, і які рахунки. І кожен свій рахунок собі там, що йому в голову збреде і так далі. Ось, а тут пропонують зовсім іншу систему, розумієте, в якій людина не те, що, а в цій системі 5G людина не матиме зовсім ні одної своєї думки. Ні, ну не всі, не всі люди, ті, які знаходяться на низькому рівні, вони будуть за них, так, вони будуть думатися. Та людина, котра, ну, котра людина, котра, ми здається, вони всі... Так, пересічна людина. Пересічна людина, котра не знає, що таке вище я, і не чує внутрішній свій голос, свою внутрішню енергію і от ця, оце спрямування, в якому вона живе як духовна істота, а не як біологічне тіло і все. Тобто от сюди треба спрямовувати увагу і тільки на духовний розвиток. Тільки духовний розвиток дозволить підняти вібрацію. А все у світі є вібрації. Все навколо нас, вся природа, все-все – це є вібрація певної частоти, от, певного рівня вібрація. І матерія також складається з атома, який вібрує, тобто з енергії, яка вібрує. І тому слід зауважити, що якщо ви на високій вібрації, вас просто ніхто, ніякі 5G просто не дістане. Це раз. По-друге, треба знати, слід знати. Звичайно, що дуже багато шансів у Землі зараз стати духовним середовищем, але ми спостерігаємо зовсім інші факти навколо. Ми спостерігаємо щодня, як не політичні якісь амбіції, якась політична постійна боротьба, то люди взагалі неадекватні. Після цієї ситуації з коронавірусом і так далі. І тому ми закликаємо лише пробудитися, почути самого себе. І це єдиний шлях від того, щоб захиститися. Тому що людина на високій вібрації, вона має повну владу, повну волю. І ніколи в житті ніхто їй не указ. Ніхто. Тільки вона сама собі. Це якраз те завдання, яке ми хочемо вам донести вам цю інформацію для того, щоб ви стали самостійними, самостійно мислячими, самостійно керувати собою, і не щоб ніхто вами не керував. Ніхто не мається на увазі там на роботі і так далі. Взагалі, в плані духовному, щоб вами ніхто не керував. Щоб думки у вас були свої, а не навіяні кимось, щоб ваші дії були свої, а не навіяні кимось, щоб ваше здоров'я було своє, а не навіяні кимось, і так далі, і так далі. Тому ви ж бачите, що робиться у світі з тим же коронавірусом. Навіть десь хворіють і говорять правду, а десь хворіють і брешуть, аж свистить. Ви ж подивіться, що робиться в той же Росії. Там 500 000 хворих, і мізер мертвих. Ну, анекдоти розказують. В той же час, коли журналістка показала, що риють траншеї для того, щоб закопувати трупи, її тут же, чи його-то тут же, раз, і покарали. Ти що ж це ти робиш? Це ж тільки так, покарали, показали. Я думаю, що його згодом, якщо він ще раз розкриє рота, то його просто об'ють та й усе. Тому світ будується на брехні, будувався і будується на брехні. А зараз ця брехня, вона вже в квадраті, ви розумієте? А може і в кубі. Тому ви маєте це відчувати самі і самі робити вибір. Тільки самі. Не я вам буду говорити, не Анатолій, не Марія. Ви маєте робити вибір самі, але вас треба навчити цього. Щоб ви робили вибір самі. Самі, самі, тільки самі. Тільки тоді ми ставимо нормальними людьми з великої літери. Інакше капець, скажу вам таке слово. Причому, я вам хочу сказати,
ми не є ідеальні. Ні я, ні Анатолій, ні Марія. Ми не є ідеальні, ми є нормальні люди. Якщо ми щось більше пізнали, ми хочемо дати вам. Якщо ви щось пізнали, дайте нам, ми не проти. Тобто, ці школа буде, це не просто ми будемо накачувати вас якимось інформацією, якимись знаннями. Це буде обмін думок. І ми будемо приходити до одного висновку для того, щоб потім стати людьми з великої літери. Дякую. Ну, тут ще хотілося би додати, є такі закони Всесвіту, які однакові для всіх, для всього Всесвіту. І ті сутності, які намагаються через цього Ілона Маска тут діяти, вони насправді не можуть діяти тут в нашому просторі. Тому що земля для землян, як Америка для американців, земля для землян. І вони діють через таких підставних людей. І оцей Ілон Маск і все решта, все буде на добровільних началах. І чіпи будуть просити добровільно поставити всі, будуть в черзі стоять, щоб їм поставили пошвидше, щоб позбутися, так би мовити, своєї волі в обмін на пайку якогось там хліба чи не знаю чого. І тому ми якраз намагаємося пробудити зараз у вас самоусвідомлення, щоб ви могли самі вирішувати дійсно, а не під навіюванням 5G чи ще чогось, оці от запитання. І свідомлено там брати своє життя в свої руки і ним керувати. Завжди Земля, наша планета була відкритою. Закрита вона тільки останніх 12 там, з лишнім тисяч років. Оцей щит навколо планети. Він почав розсмоктуватися. І тому зразу ці технології нові, так би мовити, хороші, ті, що благодійні люди роблять, вони оці щити ставлять для того, щоб людина дійсно не дихала космосом і Всесвітом, а знову перебувала в рабстві цієї матриці. А це є сприйняття. І основне в людині – це її сприйняття. І як людина сприймає світ, так вона живе. І тому слід налаштовувати своє сприйняття, тому що ти навіть, якщо людина переключить, так би мовити, своє сприйняття на трошки вищий канал, у неї очі відкриваються ширше. Вона розуміє, що світ інший, ніж от той світ, в якому живуть люди. Люди, якими управляють, які тішаться, що Ілон Маск такий хороший хлопець. А це страшно. Це страшно, що люди не бачать в ньому того, ким він, що через нього йде. Це страшно. Це не смішно. Дякую. Я хочу ще загострити увагу наших слухачів чи глядачів. Зверніть увагу на дітей. Наші діти втрачаються. Ми втрачаємо дітей. Ви розумієте? Як сьогодні ми живемо? Прибіг додому з роботи як ненормальний. Жінка за плиту, чоловік телевізор чи комп'ютер в руки. А діти віддані самі собі. Діти не бачать контакту з батьками, вони шукають інших контактів. Звідки беруться різні сексуальні збочення, звідки беруться різні бандитизм і так далі, і так далі. Ми самі це робимо, дорогі мої. Це невихованість, це безтолковість, ця тупість. Ви подивіться, рівень знань сьогодні падає, загальної маси людей падає, мається до дітей, падає. Да, не без того, що є дуже багато розумних, які на високому рівні, але це одиниці, які виграють олімпіади, а загальна маса опускається, і це дуже вигідно, Якщо в цьому світі щось робиться, то це комусь вигідно. Думайте, кому вигідно, щоб ви були заклопотані після роботи, чухали свою потилицю, бо завтра у вас не буде роботи. Думайте, кому вигідно, щоб ви були замучені на своїй роботі чи десь ще, щоб ви не могли дітям приділити і 5 хвилин уваги. Думайте, чому вас так замучили ці фільми, які показують, в яких і вбивство, і збочення, і те все, що ви не можете знайти потім нормального контакту з дружиною.
думайте, думайте, кому це вигідно, хто це для цього робить. Стосовно апокаліптичних, постапокаліптичні машини. Ви ж подивіться, в Америці ціла система кінофільмів, які саме на цю тему прямо розробляються. І дуже багато, і цікаві фільми в тому числі. Але народ готується до цього, ви розумієте? Народ готується спеціально до цього сценарію, для того, щоб потім їх не дивували. Ну і що, що воно вибухнуло? Ну і що, що статуя свободи давно впала? Ну і що, що Нью-Йорк перетворився? Так їх готують на якісь там пожежу і так далі. Ми маємо бути розумнішими. Я вже казав, що нація українців має більший енергетичний потенціал, ніж будь-яка нація в світі. Нам треба не втрачати це, а збагачувати. Ви розумієте це, мої дорогенькі? Якщо ви це розумієте, то давайте будемо всі разом думати, як вийти з цієї ситуації. І давайте працювати в цьому напрямку. Дякую. Давайте всі разом рятувати нашу планету. І себе в тому числі. В прямому сенсі, так. В прямому сенсі рятувати, ну, для цього я говорив уже, що якщо вже він не має духовного чуття, яснобачення, включіть хоч логіку правильно. От, наприклад, у нас зараз продукти не коштують нічого, а телефон оцей iPhone, да, він коштує $1000, раніше, по крайній мірі, ця модель коштувала. За $1000 у нас в Україні можна купити, мабуть, машину картоплі, вантажівку цілу. І не будете ви їсти iPhone, коли буде апокаліпсис. Не будете ви їсти там якісь там планшети там, чи ще щось. А сама головна цінність – це те, що завжди головне. Це хліб, це молоко, це інші там якісь продукти рослини, м'ясо навіть нарешті. Повітря. Ну і повітря. І повітря. Повітря, вода. Повітря і вода – це важливі, так, я так, теж погоджуюсь. Дуже важливо. Наша Україна якраз цим дуже забезпечена нормально. От, а нас схиляють до цього технічного рівня, що там, наприклад, цей айфон коштував $1000. І ви йдете, і стоїть бабка, яка продає кріп там і зелені іншу свого городу. Скільки вона повинна цієї зелені продати, щоб зробити собі на цей телефон? Ну це нормально чи ні? Скільки? Вона, мабуть, має там 25 років продавати, і потім вона собі придбає аж телефон. І от така мета, така дурна мета, стоїть у кожного майже молодого чоловіка чи жінки в голові заробити собі на айфон. Ви собі краще створіть продовольчу безпеку. Щоб у вас було куди поїхати в разі, наприклад, того ж самого апокаліпсиса. У Ілона Маска є він. І автомобіль відповідний є. Думайте. У них всіх є. У них усіх є, так. В Путіна взагалі окрема гора є, Ямантау, якщо ви знаєте, чули про таке. У нього там бункер на 30 тисяч людей. На обслугу, на все, у нього там все нормально. Ямантау, до речі, Яма – це цар смерті. Випадково у Путіна називається ставка Ямантау. Гора Ями. Мабуть, так. Так, нічого випадкового не буває. Це саме так і є. Гора оцього царя смерті. Ну, тож, ми тут попередили. Ви зараз нам пишіть, будь ласка, хто бажає долучитися до нашої групи. Ми почнемо усі наші заняття з вересня, а десь перекличку зробимо всередині серпня, щоб розуміти, скільки у нас, і розробити якийсь план нашої взаємодії. Після того, десь 1 вересня там, чи з 2, ми розпочнемо якісь регулярні спочатку спілкування в Зумі там чи ще в якомусь месенджері, щоб усі всіх бачили і могли поділитися своїми думками. А зрештою, ми будемо робити якісь, можливо, семінари тематичні, сатсанги, там, ну і ще, і будемо спілкуватися очно. Тому що, бачите ж, карантин такий падає у нас, транспорт починає рухатися, люди починають переміщатися. Хоча, бачите, от кожна держава своїх рабів до себе всіх позабирала, щоб ніхто нікуди не збіг. От. Так що, це і планувалось так. Це і планувалось. Тож, на цій позитивній ноті будемо завершити нашу програму. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваше резюме. Ну дивіться, хотілося б ще загострити увагу. От пишуть, я хочу бути з вами. Ну я просив обов'язково, напишіть, чого ви хочете, яка ваша мета. Якщо ви не маєте мети... Хто ви такий? Да, хто ви такий, яка ваша мета? Чого? Хто ви такий врешті-решт? Тому що якщо ви не маєте мети, то бути з нами, як оце в мене там от колись одна моя знайома говорить, я хочу полетіти в Італію. А навіщо в Італію? Ну, якийсь музей відвідати, ще щось, я хочу полетіти в Італію. Ну, я говорю, так давай з простим заданням, я хочу пролетіти на літаку просто. Тоже, ну, нормально так, пролетів туди-назад, жив. Тобто для того, щоб досягти якоїсь речі, треба мати чітку мету. Тобто поставте собі чітку мету і озвучте нам, для чого ви це хочете. Можливо, разом ми якраз і знайдемо шлях до цього всього. Дякую всім за увагу.
Так, значить, це відбулася така подія, ми її гарно сьогодні обговорили, це з приводу відправлення супутника, налаштування нашого космосу. От, для того, це ми сьогодні гарно обговорили цю тему, і якщо будуть виникати якісь такі ситуації у світі чи такі події, то ми будемо старатися виходити все-таки і щось трошки давати інформацію ще до того, поки, тому що дуже багато людей просять, щоб наші передачі виходили. Дякуємо вам за ваші відгуки, за ваші теплі слова. Ми на зв'язку з вами, ми не забуваємо, що ми тут робимо на цій землі. От. І ми продовжуємо цю роботу. Дякуємо. Всього найкращого. До речі, у нас наші телефони опубліковані, і ми завжди відповідаємо на приватні повідомлення. Щасти усім.